180 кілометрів кабелю, майже 2 тисячі світлових приладів і 30-тонна сцена – все в одному місці. Це павільйон, де буде проходити Євробачення 2017. Тут уже змонтована більша частина конструкції і встановлене обладнання. Щоб все було вчасно, тут вдень і вночі працює ціла інтернаціональна команда. Щоб потрапити сюди, треба пройти через численні кордони охорони. Журналістів пускають тільки у супроводі і тільки з дротовими мікрофонами. Роман Кирик, який працює з телебаченням, пояснює, павільйон просто нашпигований приладдям, про яке навіть не всі професіонали знають. У нас є навіть деякі прилади світлові, яких ще навіть не мають імені. Вони настільки нові, що вони тільки вийшли з заводу як перша партія, нульова. І також, ну, це у всьому. У нас буде камера, яка ховається, наприклад, в сцену, і з'являється сцена, і дозволяє навколо сцени прилетіти, в лічені секунди зробити повний оборот. А такої конструкції, яка встановлена прямо посеред сцени, глядачі не бачили за всю історію Євробачення. Ця конструкція, якщо ви піднімете зараз свою голову наверх, це унікальна річ з точки зору того, що кожен елемент, який ви бачите, може рухатись незалежно і опускатися, підніматися під час виступу і створювати просто унікальні видовищні ефекти, яких, напевно, ще ніхто не бачив. І це тільки тисячна частка того, чим Україна збирається вражати аудиторію цьогорічного Євробачення. А вона буде, за словами Романа Кирика, рекордною – майже 300 мільйонів глядачів. Наталія Шумейко, Степан Сидоренко, телеканал «Київ».